30 квітня 2017 року відбулись вибори у Перечинську територіально об'єднану громаду. За півроку функціонування повинні бути і перші результати. До громади увійшли, крім власне міста Перечин, сусідні села – Сімер, Сімерки, Зарічево та Ворочево, де проживають 12 700 жителів. Можна сказати, що краще мало. Да. Тільки, якщо б нормально ціни поміняли на продуктивність, все б було добре. Не дуже я бачу, то правда. В селі Ворочево так лавку в нас вже видно, результат якийсь є. Який? Лавка. Ще не готова, але вже в процесі. Я взагалі не знав, що це таке. Поки що ще не відчула. Дуже багато обіцяли. Де-юре громада утворилася ще 10 жовтня 2016 року. Де-факто вибори пройшли 30 квітня 2017, а повноваження прийняли 18 травня, після першої сесії. За цей час працювали над організаційними питаннями. Зробити організаційні заходи щодо майбутнього функціонування громади, бо це не дуже просто. Це утворення нових відділів, розробка стратегії на кожний напрямок діяльності у сфері освіти, медицини, культури, благоустрою. То завдяки цьому ми мали час і маємо ще трошки часу до нового року, щоб ми собі все структуризували. Очільник ОТГ розповів і про труднощі, з якими зіткнулися у період становлення громади. Зависло у повітрі передача функцій по медицині, по культурі, по соціальному захисту, тому що поки що район не хоче віддавати ці повноваження, надіючи, що нам воно не перейде з нового року за фінансування. За час функціонування громади, а це понад півроку, є й позитивні напрацювання. Реконструкції двох котелень у Перечинській загальноосвітній школі та Зарічівській. Це за кошти Державного фонду регіонального розвитку. За наші місцеві кошти у Сімері приблизно на 1 мільйон гривень вже проведений ремонт доріг. У Ворочеві завершуємо капітальний ремонт підвісного моста, який з'єднує Перечин і Ворочево. Там проєктна вартість більше 200 тисяч гривень. У Перечині більше робіт зроблено, зокрема, вулиць 5 відремонтовано. Також закінчують реконструкцію Перечинського водопроводу. За 2 тижні планують запустити нову гілку мережі протяжністю 2,5 кілометри, що покращить водопостачання у місті. Вдалося покращити благоустрій не лише в Перечині, а в тих селах, які приєднались, за рахунок використання людей, які знаходяться на обліку центру зайнятості. Ми співфінансуємо роботи і таким чином покращуємо благоустрій, викошуємо придорожні території, десь зарослі кущів, дуже запущено це, думаю, люди бачать. На жаль, ще не все те, що би хотілося, можна зробити, бо фінансування в нас залишилось на рівні необ'єднаної громади на 2017 році.